Сьогодні традиційно по закінченню навчального року ми запросили до цього залу найкращих дітей, найкращих вчителів, які показують і здобувають найкращі результати. Дуже приємно те, що наші діти вибороли серед дітей Чугуївського району найбільше призових місць в олімпіадах різного рівня. Діти, ви наскільки розвинуті, це і наука, це і спорт, це і культура, мистецтво. І всі сьогодні ви тут. Це все завдяки вашим батькам, це завдяки вашим вчителям, тому що щодня тяжкою працею вас навчають, шукають вас те зерно, яке треба проростити і розвивати. І саме сьогодні ми маємо такі чудові результати. Сьогодні хочу подякувати кожному вчителю за те, що ви щоденною працею навчаєте наших дітей. А це наші діти, наше майбутнє Зміївщини і всієї країни в цілому. Дякую вам і хочу сьогодні подякувати кожному. Ми приготували відзнаки кожному. Крім того, хочу окремо зазначити, що в залі присутні 3 дитини. Це учні Чемужівського ліцею, це 6, 7 і 8 клас, які врятували життя взимку. Так склалося, що хлопці не розгубилися і саме врятували життя чоловіка, який пішов під кригу. Тому, діти, ви найкращі, кожен в своїй спеціальності, кожен в своєму напрямку. І переходимо до нагородження.